усунути швидкість по дистанції. Це допоможе вам врахувати час. Тримає Курчага і Дніпро-2 передали Сагена і проходить дистанцію пожежний. Гідрантер закінчує і розкладає рукавну лінію. Сеньорічна команда Дніпропетровської області Дніпро-2. Золотоволіська команда Донецької області. Швидше, хлопці, швидше, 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 швидше! Наші побіділи. Молодці хлопці. Поздравляємо вас з виконанням цієї вправи. І як бачимо, час у нас першої другої команди без штрафних балів, не підказують судді. Молодці, чим поздравляємо.